Вітаю глядачів, які долучились до нашого етеру. Поза студією ми поспілкувалися з речницею Хмельницької поліції про автомобілі, які вилучають у нетверезих водіїв та передають на потреби Збройних сил України, а також про роботу патрульних та статистику ДТП в умовах воєнного стану. Розкажіть, будь ласка, як змінилась статистика ДТП разом із запровадженням воєнного стану? На жаль, на сьогоднішній день ми спостерігаємо збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод із загиблими. Якщо брати цей місяць, який в Україні триває війна, то ми вже на теренах Хмельниччини маємо 7 дорожньо-транспортних пригод, у яких, на жаль, загинули 14 людей. Причому більша частина цих людей – це мешканці Харкова, Маріуполя, тобто ті люди, які пережили, ми навіть не можемо зрозуміти, що вони пережили, так вони вирвалися з лап війни і загинули на більш-менш мирній території під час ДТП. Тому я, користуючись нагодою, постійно закликаю людей, що правила діють і під час війни. Тому обов'язково потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Я розумію, що в якихось ситуаціях, можливо, людей жене страх, змушує їх перевищувати швидкість, але потрібно опанувати емоції і зрозуміти, що правила – це запорука збереження життя. Говорячи про також гостре нині питання нетверезих водіїв, скільки авто наразі конфісковано на потреби Збройних сил України? На сьогоднішній день ми вже можемо говорити про 51 транспортний засіб, який буде переданий на потреби Збройних сил України та правоохоронців. 36 транспортних засобів вже передано. І сьогодні вирішується питання щодо передачі ще 15 автомобілів на потреби ЗСУ. Найкращі, найпотужніші з них вже відібрані, вже доправлені у найгарячіші точки, і згодом будуть доправлені і інші автомобілі. Тому при нагоді хочу теж нагадати усім водіям, що якщо ви вже керуєте транспортним засобом на підпитку, якщо у вас вже немає совісті, ви сідаєте п'яним за кермо, то сідайте хоча б за кермо позашляховика. Можливо, це трошки так з гумором сказано, але дійсно сьогодні в умовах війни законодавство працює таким чином, що маємо право вилучати автомобілі на потреби ЗСУ. І хочу сказати, що не лише транспортні засоби, які були вилучені за керування ними в стані алкогольного сп'яніння, будуть направлятися на потреби Збройних сил, а й транспортні засоби, які були вилучені у правопорушників і які були знаряддями вчинення злочину або правопорушення, які перебували на штрафмайданчиках поліції, вони також будуть передані після відповідної процедури на користь Збройних сил України. Які до цього моменту перебували на штрафмайданчиках, чи надалі теж? Які до цього моменту перебували, які надалі будуть вилучатися як знаряддя злочину і поміщатися на штрафмайданчик, буде прийматися рішення щодо передачі їх на користь Збройних сил. А можете в загальних рисах охарактеризувати цю процедуру від зупинки, затримання водія до вилучення автомобіля? Якщо коротко, у цій процедурі задіяно дуже багато установ, державних установ. Що стосується поліції, то за нами це фіксація правопорушення, документування. Далі до цього процесу вже підключаються військкомати та військова адміністрація, які видають відповідні накази, приймають відповідні рішення про передачу цих транспортних засобів туди, де є потреба. Дякую. Дякую за увагу. Залишайтесь Суспільним.